Скільки у засновників Києва засипало снігом скульптури малих Кия, Щека, Хорива і сестри їхньої Либеді, що на Поштовій площі. Не те, що припорушило, а насипало їм майже по коліна. Чи ще їх видно? Вікторія Кісільова поїхала подивитися. І зараз і ми будемо дізнаватися, що там з нашими малюками. Віко, привіт! Знаєш, наші дівчата з Укргідромедцентру казали, що по цих скульптурах малюків можна визначати рівень небезпеки. Якщо снігу по коліна, то це вже біда. То їх там завалило чи ні? Так, привіт, Лілю. Ну, у нас майже біда, але можу показати. Дивіться, ось Кий, Щек і Хорив стоять собі, так як і стояли. Їх ще повністю не засипали, їх ще дуже гарно видно. І от бачите, на всіх, в принципі, скульптурках трьох видно, що от майже по коліна є снігу. Я думаю, що до вечора по коліна тут його ще буде. І дивіться, хочу зауважити, що ці скульптурки досить такі прикольні, я би сказала, стоять, тому що один із хлопців, він ніби бере сніг, інший з хлопчиків ніби ловить цей сніг, ось такий кораблик паперовий. А третій з хлопчиків дивиться на небо і дивиться, ніби як цей сніг падає. Але насправді, ви знаєте, зазвичай вже на всі свята їх наряджають в якийсь одяг традиційний, можливо, дивлячись яке свято. І от сьогодні мені їх насправді дещо шкода, тому що дійсно холодно, а вони такі сьогодні голенькі і не прикриті, і мені здається, що це такий привід, можливо, їх і вдягнути. Єдина, хто повністю не в снігу, ось ви бачите, це сестричка Либідь, яка тут примостилася на лаві. Ось бачите, мені майже по коліна снігу, поки я до неї дійшла. І от вона собі в неї тільки на голову трошки насипала сніжку, і поки що трішечки ніжка достає ось до снігу, її ще не засипало. Але можливо, що завтра, якщо ми сюди приїдемо, і якщо тут не розчистять, то їй теж буде по коліна. Ну от, власне, сьогодні ми говоримо про те, що треба розчищати сніг, що треба прибирати сніг. А мені здається, ось це єдина, напевно, локація у столиці, яку ми всі не хочемо, щоб розчищали, щоб от таким незвичним методом перевіряти, скільки снігу випало у столиці. Ліля, тобі слово. Дякуємо тобі дуже за цю інформацію. Справді, ну, надзвичайно красива зараз Поштова площа. Вікторія Кісільова розповіла нам і показала наших малюків-засновників. Сніг позасипав усе, і скульптури столиці теж. Малі засновники Києва, ну, якби могли, то, мабуть, зараз би пограли у сніжки.